Нижньоселищанський заклад освіти востаннє був капітально відремонтований ще у 1983 році. І от останніми роками вирішили взяти участь у кількох проектах, де мали шанс виграти кошти на розвиток закладу. Наша школа приймала участь у деяких проектах, направлених на економію енергозбереження. У зв'язку з тим у нас було поміняно всі вікна в приміщеннях школи, поміняно у нас система опалення на нову систему замінена. Проте багато чого не вдалося ще зробити, тому минулого року взяли участь у проєкті «Спроможна школа для кращих результатів». Сам цей проєкт і наше побажання включає в себе в першу чергу проведення таких видів робіт, як заміна підлоги. Зараз класні приміщення, частина заміни мають за кошти батьків або за спонсорську, але то дуже мала кількість тих класів, щоб поміняна підлога. Також хочуть замінити всі внутрішні двері у приміщеннях та зробити капітальний ремонт у кількох класних приміщеннях. Так само цей ремонт передбачає створення умов для дітей з особливими освітніми проблемами. В цьому напрямку у нас є ремонт капітальний фасада, встановлення пандуса там буде при в'їзді, вхід передбачає. І ще один встановлення ще одного санвузла на першому поверсі, що буде якраз доступне для таких діточок з особливими освітніми потребами. І на такі ремонтні потреби вже вдалося виділити перші кошти у розмірі 2 мільйони гривень із субвенції на соцекономрозвиток від уряду. За підтримки народного депутата Валерія Лунченка ми отримуємо перші суму коштів, що якраз дасть нам змогу розпочати ці роботи вже тепер з початком літніх канікул, щоб вчасно завершити ті ремонтні роботи до початку наступного навчального року.